Поліцейські охорони запрошували ужгородців на роботу у поліцію. Розмістилися в наметі, закликали жителів прямо на вулиці конкурсами повітряними кульками. Громадянин України, вік 18 років, фізична підготовленість, а також відповідати ще відповідним вимогам, яке поставлено Національною поліцією і Міністерством внутрішніх справ. На даний момент у нас проводиться конкурс, подається заявка на сайті Національної поліції України, що gov.ua. І там, відповідно, реєструється як кандидатом. Через 10 днів, відповідно, проходить тестування на загальні навички, а також ще із законодавства. Користуючись нагодою, розказали також жителям, як вберегти своє житло від непроханих гостей. Дуже багато факторів. Літо приходить, вікна на провітрювання ставлять, і це дуже спрощує роботу тих же зловмисників. Відкриті вікна, замки. Тобто ставити мінімум подвійні замки на двері. Ну і є безліч засобів посилити вікні прийоми замками додатковими. Що ж стосується жителів перших та останніх поверхів, то тут радять обладнати вікна ґратами.